55-річного Валерія вбили на східцях під'їзду, в якому він мешкав. Чоловікові розтрощили черепа і пограбували. У нього 60 грам золота на шиї було, в общем, зняли з нього. Крім коштовностей, зникла й барсетка з великою сумою грошей. Сусіди припускають, власника квартири на першому поверсі вбили через його сумнівний бізнес. Металом займався, у нього свої точки були. Люди говорили, железо приймало. Медь такое вот, не крупное. Я чувствовала, что что-то такое, потому что, обратите внимание, он камеры себе поставил на окнах. Записи з камер спостереження стали ключем до розкриття кривавого злочину. На відео, де серед ночі до під'їзду заходять, а згодом вибігають двоє чоловіків, оперативники впізнали місцевих кримінальників. Затримували убивць за допомогою спецпризначенців. Вже на першому допиті зловмисники зізналися – діяли – за наводкою. Про наявність у потерпілого значних сум грошей затримані дізналися від компаньйона потерпілого. За тиждень до нападу організатор в деталях розповів виконавцям, де і що саме слід шукати в квартирі жертви. Викопана яма, там стоїть там сейф великий. І в цьому сейфі дуже багато грошей. До злочину колишні тюряжники, молодшому 29, поплічнику 32, готувалися ретельно. З першочерговим завданням – познайомитися із ділком та викликати в нього довіру – впоралися на відмінно. Ми взяли з собою кілограм меді, прийшли до нього. Здали ми медь, він дав нам 100 гривень. Вже за кілька годин після першої оборудки кримінальний дует повернувся, аби скупника вбити. Фатальні удари по голові жертва дістала ззаду. Положили в пакети кирпичі, прийшли опять туди ж під під'їзд, позвонили йому, він вийшов. Ми зайшли, і він тільки почав по лестниці підніматися, я йому нанес 2 або 3 удари. В шкіряній сумці, яку забрали вбивці, було майже 65 тисяч гривень. Та їх більш за все цікавив наповнений валютою сейф. Та плани душогубів зруйнувала дитина. Коли вони проникли до квартири потерпілого, вони побачили його 10-літню доньку, що спала, і не стали продовжувати свій злочинний намір. До кінця слідства безпосередніх виконавців злочину триматимуть у СІЗО. Замовника ж вбивства оголосили у розшук. Після затримання усіх учасників трійці загрожуватиме до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.